Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Синдром хробака – це щось жахливе, що руйнує багатьох людей. У Біблії є вірші. Наприклад, у 21-му псалмі написано «А я черв'як, а не чоловік», які використовують деякі люди у намаганнях довести, що людина нічого не варта, і тим самим виправдати власний ганебний спосіб життя. Справді, коли людина віддаляється від Бога і впадає у гріх, то стає егоїстом і опиняється у владі гріховної природи. І поки людина не усвідомить, що залишаючись у владі цієї природи, неможливо любити Бога, вона ніколи не відчує потреби у Спасителі. Щира любов до Ісуса ніколи не з'явиться у серці того, хто одержимий відчуттям непогрішності. Поки ми не усвідомимо власну недосконалість, ми не зуміємо сприйняти велич Ісуса. Тільки усвідомивши власну гріховність, ми оцінимо гідність учителя. Чим скромнішою буде наша думка про себе самих, тим чіткіше ми побачимо незаплямованість Ісуса. Як християни, ми повинні дотримуватися врівноваженої самооцінки, бо тільки Ісус здатний побачити, що криється в глибині наших душ. У нас немає нічого хорошого. Ми – єство, залежне від Бога, з гріховною егоїстичною натурою, що захищає власні інтереси. І, незважаючи на це, ми – вища цінність, яку Бог має у цьому світі. Інакше б Він не послав свого єдинородного Сина, аби той віддав своє життя за нас і помер як злочинець на Голгофському хресті. Апостол Петро – у своєму першому посланні говорить про контраст між людськими і божественними цінностями. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Для людини в цьому світі немає нічого ціннішого за золото. Люди здатні на все заради того, щоб роздобути хоча б трохи золота. Але Бог устами апостола Петра говорить, що віра його дітей цінніша від золота. Для Бога немає нічого ціннішого за людину. І коли людина, усвідомивши, що сама по собі вона нічого не варта, падає, розкаявшись до ніг Христа, і в щоденному спілкуванні з ним вчиться цілковито довірятися йому, така віра – привід для святої радості Отця перед Всесвітом. Коли з якоїсь причини ти відчуваєш спокусу подумати, що ти нічого не вартий, будь ласка, підійми очі на Голгофський хрест і дай таку відповідь ворогові Ісуса – «Для самого себе я ніщо, але Ісус помер за мене, я вірю в Його любов, і зараз я князь і спадкоємець трону». Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов і за Твою голгофську жертву, за те, що Ти, Господи, нас так полюбив і відкупив з грішного світу. Благослови, Господи, нас на новий день і допоможи нам залишатися вірними Тобі усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі мої, ви є цінними в очах Божих. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого дня, Божого керівництва та Його благословення. До побачення!